Дорогі наші захисники, у вас найшляхетніша місія – захист нашої держави. Зі святом вас! Щиро вітаємо! Будьте сильні та незламні! Ви наша опора! Ми пишаємося вами! Дякую нашим воїнам! Слава ЗСУ! Бажаємо вам сили і незламної віри! Дякую вам! Ви наші герої! Ми вас любимо! Ми вам довіряємо! Ми вас вітаємо! Ми вас чекаємо з перемогою! Слава Україні! Героям слава! Україна понад усе! Я дуже дякую, що ви звільнили моє рідне місто Херсон. Слава Україні за те, що вони нас захищають і дають нам ходити в школу. За те, що вони нас захищають. Слава Україні! Те, що вони звільняють наші міста. Я дякую Збройним силам України за те, що вони дають нам спати у ліжках, а не у підвалах, а ще за те, що вони обороняють нашу рідну Україну. Дякую вам за те, що ви оберігаєте нас. Слава Україні! Дякую за те, що ЗСУ нам допомагають спати у ліжках. Слава героям! Я вдячний ЗСУ за те, що у нас мирне небо, за те, що ми можемо розмовляти з друзями і за те, що можемо вчитися. Ми дуже дякуємо Збройним силам України за те, що ми можемо спілкуватися рідною мовою. Можемо спілкуватися разом. Я дякую нашим воїнам, що вони нас оберігають і що вони дали таку можливість ходити у школу. Слава Україні! Дякую, що ви приближаєте нашу перемогу. Слава героям! Дякую вам, що ви повертаєте наше дитинство. Слава Україні! Героям слава! Дякую Збройним силам України за те, що ми можемо спати у своїх ліжках. Шановні наші захисники, дякуємо вам. Ви для нас є прикладом. Ми хочемо бути схожим на вас. Дякуємо Збройним силам України! Любі наші, дорогі, неймовірні захисники нашої держави, дякуємо вам за те, що ви нас оберігаєте, захищаєте, кожноденно, кожночасно робите свою справу якісно на благо нашої країни. Дозволяєте нам робити роботу, допомагати людям і захищати наших громадян на соціальному фронті. Вірю, що Збройні сили, і знаю, це найкращі воїни, найкращі люди. Тому бажаю вам здоров'я. Нехай Господня воля береже вас. І ми дуже любимо і цінуємо вас. І хочемо, щоб кожен з вас повернувся до своєї домівки, до своєї сім'ї живим та здоровим. З Днем Збройних сил України! Вітаємо нашу гордість і найцінніше нашої України, наших військовослужбовців. Ви – наша надія і опора. Ви – наші хранителі нашого мирного неба. Любимо вас, цінуємо, тримаємо за вас кулачки і до зустрічі. Дякую Збройним силам України, які захищають нашу державу, які захищають наші кордони, захищають небо нашої держави, які нищать ворогів, які гонять їх за територію нашої держави, які в своїй майстерності і вивці роблять все можливе, щоб ворог не топтав нашу землю. Нищить їх і низький уклін під нашої територіальної громади Вишневого. Ви наші перемогці! Щиро вітаємо вас святом Збройних сил України. Бажаємо вам здоров'я міцного. Бажаємо вам твердого настрою на перемогу. Щоб ви повернулись із перемогою здорові і завзяті. Бажаємо вам Божого благословіння у вашій величезній роботі. Слава Україні! Героям слава! Дорогі наші воїни, хочу всіх вас привітати з Днем Збройних Сил України.
і ще з святом, яке буде, святителя Миколая. Хочу сказати, що тепер ви, наші святі Миколаї, тільки зброю, які нам принесуть Україні мир. Я хочу побажати вам, щоб ви всі повернулися живими і здоровими, щоб вас любили діти, внуки, щоб Україна наша процвітала. Святом вас! Церква молиться за кожного воїна, щоб він повернувся живим, здоровим. Миру всім нам і перемоги!